Цьогоріч на міську програму «Бюджет участі» подали 60 проєктів. З них комісія до голосування допустила 44, які відповідають усім вимогам, говорить начальниця управління економіки Хмельницької міської ради Оксана Новодон. Один з таких проєктів з Олешинського старостату. Яна Кухар – авторка проєкту «Яскраве та доступне дозвілля». На бюджет участі подаються вперше. Дівчина розповіла, їм не вистачає техніки, аби розвивати аматорське мистецтво серед дітей, молоді та дорослих. Наприклад, для вокальних гуртків, студій потрібні хорові мікрофони, електрофортепіано, для театрального гуртка різні прожектори, для клубного об'єднання потрібні пульти, ноутбуки. Для хореографічного гуртка потрібні нам акустична система. Ну, це все потрібно для повного функціонування гуртка. Усі ці гуртки та секції є у кожному селі Олешинського старостату. В Іванківцях у нас є гурток декоративно-прикладного мистецтва. В Олешині у нас вокальна студія хореографічна, спортивна секція. В селах Калинівка, Черепова, Черепівка, також вокальні і хореографічні студії. Жителька Олешина, яку ми зустріли поруч із місцевим будинком культури, Віра Миколайчук, розповіла, вона 15 років учасниця вокальної групи. Додає, їхньому колективу не вистачає техніки для репетицій та виступів. Звісно, нам треба було б ще. І мікрофонів треба було б, нам треба було б і баян. Ну, нам багато треба. Для троїстих музик хотілося б організувати, але ж теж немає. Навіть того бубенчика, і то він же зараз так дорого коштує, що його ж не купиш за свої гроші. Молоді дуже багато, яка не має де себе використати. То ці гуртки нам дуже потрібні. У нас дітей дуже багато, дітей, які хочуть ходити в ці гуртки, хочуть співати, хочуть танцювати. За словами Оксани Новодон, проєкти розподілили у 6 галузях розвитку міста. Це освіта, охорона здоров'я, спорт та молодіжна політика, житлово-комунальне господарство, соціальний захист, культура та туризм. Є нові проекти в різних сферах, наприклад, якщо це соцзахист, то є соціальна перукарня, де мешканці можуть прийти на соціально захищені верстви населення і зробити по дуже низьких цінах, наприклад, собі зачіски в такому ракурсі. Є проекти, пов'язані з культурним життям, це облаштування такого мистецького дворику в Гречанах, для того, щоб в різних районах міста також зробити такі острівки культурні, де можна проводити різні заходи і події. Є проект з громад. Громада Олешина подала проект «Острів кохання» для облаштування острівця для культурного відпочинку саме мешканців громад. Цьогоріч для реалізації проєктів переможців передбачено 3 мільйони гривень. Оксана Новодон розповідає, як відбувається голосування. Голосування проходить в електронній формі на платформі електронної демократії. Кожен мешканець громади, якому виповнилось 16 років, зможе проголосувати, використовуючи або банк ID, або електронний цифровий підпис. Голосування триватиме до кінця листопада. До 8 грудня визначать переможців. Їх буде орієнтовно 20-25. Катерина Шевчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.